Таку картину на центральному ринку Бердичева побачиш не щодня. Усі торговельні палатки закриті. Якщо хтось хоче купити чи продукти, чи одяг, тій людині пряма дорога до магазину. А на ринку, окрім 5 продавців м'яса у павільйоні, більше нікого немає. Причина цьому одна єдина – підприємці міста вдруге вийшли на акцію протесту проти дій уряду України. Цього разу біля Палацу культури імені Олексія Шабельника їх було більше, ніж минулого – близько 300. Серед транспарантів та плакатів із протестними написами були навіть вінки, що символізували неминучу смерть малого та середнього бізнесу, як наслідок нового податкового кодексу. На мітингу виступали усі бажаючі. Говорили в основному про наболіле, про високі суми податків, про пенсійну реформу та про майбутню втрату роботи. Кожен із виступаючих вносив ту чи іншу пропозицію. Одна з таких – відставка уряду України на чолі з прем'єром. Представник однієї з політичних партій, звернувшись до підприємців, висловив своє бачення вирішення проблеми закриття малого та середнього бізнесу. Ви багато років вже робите на базарах. Ви знаєте, де ви купуєте свій товар. Чий депутат кришує цю фірму? Відмовтеся від нього і перейдіть до іншого. Їх треба душити безпощадно. Вас більше, їх мало. Свою продукцію вони випускають мільйонами. Душіть безпощадно. Війна економічна повинна бути безпощадна. Після довгих обурених виступів мітингуючі прийняли нову резолюцію осуду дій уряду України. Від попередньої вона відрізнялася тим, що у ній підприємці додали ще декілька пунктів, які стосуються не лише захисту їхнього бізнесу та них самих, а й захисту усіх громадян України. Окрім відставки прем'єр-міністра та його команди, страйкарі вимагали скасувати пенсійну реформу, а натомість реформувати медицину та освіту. Ми готові ділитися з державою. Ми розуміємо, що держава існує на податки. Ми згодні платити податки, але податки повинні бути посильні. Немає права держава забирати все. І ми останнє своє не віддамо. Поки ми закликаємо і звертаємось до президента. Якщо і він до нас не дослухається, ми також будемо висловлювати недовіру і президенту. Мітинги – це лише частина заходів, що їх мають влаштовувати підприємці. Обіцяють, що до останнього будуть боротися за свої права, за щасливе майбутнє своє та своїх дітей. Це начало, ізначало, як кажуть, знаєте, це поки попередження Верховній Раді, уряду нашому, щоб вони задумались, що люди вже не ті. Ми в рабство назад не підемо, нас будуть прийняті радикальні міри. Повністю виходити всім підприємцям міста, їх є, не знаю, 3-4 тисячі, 5 тисяч осіб, всім підприємцям продовольчих магазинів, непродовольчих магазинів, універмагу, нашого центрального універмагу, пасаж, хай то буде, всі підприємці міста вийшли на страйк. Все Бердичівський страйк підприємців. Сьогодні вийшло, як ви бачите, 300 осіб, можливо, було, можливо, ні, 300 підприємців. Це жах просто. Вони позакривали свої заклади, так? А хтось, сусід якийсь, продасть більше, получає, от він пішов на страйк, хай там собі йде, дурень. Посміються, і все, а я продав, от в мене буде виручка. Після ухвалення резолюції підприємці з транспарантами та вінками вирушили під стіни міської ради, аби зустрітися з Василем Мазуром. У жителів вашого міста дуже велике прохання. Будь ласка, вийдіть до нас. У нас просто для вас прохання передати подарунки. Коли ви будете їхати в Київ? Для нашого уряду! До мітингуючих вийшов не міський голова, а його заступник Сергій Онофрійчук. Вислухавши прохання підприємців, він коротко і ясно відповів. Що стосується передати ваші побажання і резолюції і так далі, в мене є інша пропозиція. У вас є на сьогоднішній день активний представник вашої асоціації, депутат міської ради, за якою, я думаю, також будуть голосувати в найближчий час. І ви маєте повне право передати і вашу резолюцію, і ваші ці побажання туди, куди вважаєте за необхідне. Підприємці після цього вимагали у Сергія Нофрійчука дати відповідь ще на кілька запитань, але той зазначив, що місцева влада не може відмінити дій уряду України, вона лише виконує його розпорядження. Після цього заступник пішов, залишивши протестуючих і далі голосно та з криками вирішувати свої проблеми. Треба буде, кажуть люди, вони ще раз вийдуть на мітинг. Головна їхня зброя – кількість. Їх мало, а нас багато, нас мільйони. І вони повинні дослухатись до цих мільйонів людей, які в даний момент вони ситі, а через 2 години вони будуть голодні. А голодні люди – це гірше всього, як людина голодна. Вона може тоді на все.